Тему цього відео обговорюємо в телеграм-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, як і обіцяв, це друге відео щодо подачі звернення на виплату грошової допомоги, яку не виплатили. І в попередньому відео я вам розказав всі варіанти, які можна використати для того, щоб все ж таки дізнатися інформацію, чому вам не виплатили грошову допомогу як внутрішньо приміщеній особі або виплату від міжнародних організацій. І, як і обіцяв в попередньому відео, я надаю вам інформацію і покажу на практиці, як подати звернення на урядовому контакт-центрі про те, що вам не виплатили грошову допомогу. І напомню, що це звернення можуть подати як ті, хто не отримав як внутрішньо переміщена особа, по 2000 не отримує, або ж їм призупинили виплату по якимсь причинам, або ж ті, хто мають право на виплату від ООН і інших міжнародних організацій, і їм, наприклад, не виплатили або виплатили частково. Як, наприклад, в моєму випадку виплатили тільки 2 місяці, а третій чомусь не виплатили. І я сформував 2 звернення, 2 текста звернення, як внутрішньо переміщена особа і як той, хто не отримав ООН. Нагадаю, моя ситуація така, що є людина, громадян України, інвалід 2-ї групи, який являється внутрішньо переміщеною особою з Бахмуту. І він отримав до листопада, отримував по 2000 внутрішньо переміщена особа, і в грудні, і в січні йому не виплатили нічого. І також він подавав заявку на міжнародні організації типу ООН, і йому зовсім нічого не виплатили. І ця людина не знає, як і куди звертатися, і тому я зараз вам покажу, як на урядовому контакт-центрі зареєструватися і подати заявку на те, щоб ваше звернення розглянули і направили в ті організації, які займаються безпосередньо нарахуванням та виплатою цих грошових допомог. І, звісно, щоб вам дали відповідь, на якій стадії ваше звернення і коли очікувати виплат. Підпишись на YouTube та телеграм-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. І так, нам треба зайти на сам сайт урядового контакт-центру, але перед тим, як подати звернення, в мене буде 2 звернення. Я підготовив про звернення перше, про те, що він внутрішньо переміщена особа і отримував виплати по 2000 гривень, але з листопада виплати вже перестав отримувати по якимсь незрозумілим причинам. І я написав оцей текст звернення, як внутрішньо переміщена особа, а також я написав текст як людина, громадянин України, яка не отримала виплату від міжнародних організацій, в тому числі і ООН. Оці 2 звернення, тексти, я надам всім, хто хоче отримати оці шаблони звернень, я надам в телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, на наш телеграм-канал, який посилання знаходиться під цим відео. Переходьте, підписуйтесь і пишіть прямо в коментарях до любого посту, надайте мені шаблони оцих звернень. Я вам дам ці звернення. І так, звернення в нас є, і йдемо далі. Далі нам треба перейти на урядовий контакт-центр. В пошуку Гугла ми пишемо «Урядовий контакт-центр». І перше посилання – це буде «Урядовий контакт-центр». Нажимаємо. І як ми бачимо, є тут різний перелік різних телефонів, але вони по різним ситуаціям. В попередньому відео я надавав вам телефони, які якраз відносяться до внутрішньо переміщених осіб і тих, хто не отримав від міжнародних організацій. До речі, посилання теж буде під цим відео, на попереднє відео. І у нас є, я казав, що можна дзвонити на телефони, але краще всього зареєструватися і подати оце звернення. Оці вже звернення, які я підготовив, краще подати, тому що ви отримаєте зворотній зв'язок, ваше звернення зареєструють, у вас буде реєстраційний номер, а згідно законодавства України про права споживачів, якщо у вас прийняли ваше звернення і зареєстрували, то вам обов'язково повинні дати зворотню відповідь на протязі 30 днів. І в даному випадку ми звернення подаємо, його приймають, вирішують і дають нам зворотню відповідь. І давайте тепер перейдемо до реєстрації і подачі цих звернень. Підпишись на YouTube та телеграм-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
І так, давайте зареєструємось. І тут нижче в формі є посилання «Зареєструйтесь». Натискаємо на нього. І з'являється ось така форма покрокова для реєстрації. Треба вказати свою електронну адресу, по якій ви будете входити, пароль і повторити пароль. Є. Натискаємо «Продовжити». Тип особи. Фізична особа. Продовжити. Прізвище, ім'я по батькові. Стать. Обираємо. Далі пишемо контактний телефон. Додатковий телефон. Соціальний стан. В моєму випадку це пенсіонер. Категорія. Особа з інвалідністю другої групи. Інші категорії виберемо. Вам треба вибрати свою категорію. Населений пункт, індекс, вулиця проживання. Я не погоджуємося з даними. І продовжити. І нам пише, що на електронну адресу було надіслано листа з підтвердженням введення моїх даних. Друзі, і так через 2 дні, на протязі 2 днів, я так і не отримав листа з підтвердженням від урядового контакт-центру для реєстрації в особовому кабінеті. Я їм писав, вони мені відповіли, що звертайтесь до них на гарячу лінію, пишіть на гарячу лінію, я звертався. В результаті так і не вияснив, чому у них не працює можливість реєстрації. Що в результаті в них сталося? В них сталося в результаті, що при реєстрації вони не відправляють на емейл листа для підтвердження даних особового кабінету. І в результаті я не можу зайти в особовий кабінет. І тому я почав писати їм особисто, і вони особисто мені написали: «Провірте папку спам, понятно, що там нічого немає, я все це розумію, і я бачу, що лист так і не прийшов. Я спробував зареєструватись на інший емейл, лист все одно не прийшов». Тобто це проблема на їх стороні. І тому, поки вони рішають цю проблему, я рекомендую вам подзвонити на номер 1545, вони самі кажуть, що дзвоніть на номер 1545, залишайте свою заявку, тобто ви будете розмовляти з оператором, розкажете йому ситуацію, яка у вас була, і вони вам дадуть реєстраційний номер. І цей реєстраційний номер можна буде перевірити знову ж на цьому урядовому контакт-центрі, на сайті урядового контакт-центру, але, на жаль, він і зараз не працює, показує помилку, але коли він заново розпочне працювати, то ви просто зайдете туди, і там є можливість вбити реєстраційний номер і подивитися, на якому етапі ваша заявка. Ну, але краще, звісно, зареєструвати особистий кабінет і подати звернення. Поки що можливості такої немає. Я чекаю, поки вони це все зроблять, і тоді знімемо окреме відео, в якому я подам це звернення. А поки що я дзвоню на гарячу лінію 1545, залишаю скаргу, заявку, отримую реєстраційний номер і чекаю, поки запрацюють їх сервіси. І, як і казав, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання під цим відео. І якщо вам треба оці тексти звернення, як внутрішньо переміщена особа або виплати від ООН, то я вам дам ці тексти звернення. Пишіть просто в будь-якому коментарі до будь-якого поста в телеграм-каналі, я вам все надам. Підпишись на YouTube та телеграм-канали банківського клубу. Посилання під цим відео.